коли ти втікаєш від війни, для тебе все завмирає. Так само, як і для твоєї дитини. Та тепер ви в Польщі, тож включайтеся в життя. Почни з планових щеплень. Це безкоштовно та обов'язково для всіх дітей, незалежно від громадянства. Дізнайся більше про дитячу вакцинацію на сторінці Міністерства охорони здоров'я Польщі чи на сайті ЮНІСЕФ. Включайся в життя у Польщі!